що вони просто перевагою кількості снарядів закидують всю територію. Неважливо, чи це там є наші війська, чи там гражданські люди, то вони не розбирають. Все, що в них є, вони застосовують на даних ділянках і зносять з лиця землі населені пункти. Після чого вони просуваються, далі артилерія, далі просування, але на даній ділянці вони просунутися не можуть, тому що Збройні Сили тримають удар і ворог несе великі втрати. Проходить дорожня розвідка, і за ними зразу вже підтягується, тобто останні війська, артилерія. І так маленькими кроками, навіть не квартали за кварталом, а там будинок за будинком, там будинок за будинком. І вони по чуть-чуть, один підходить, затягується. Тобто навіть якщо наші їх вибивають, вони відійшли і опять тою ж тактикою підходять. Перед підрозділом стоять задачі розвідка, дорозвідка, також наведення артилерії для того, щоб поражувати противника і щоб противник ніс великі втрати. Розумієте, якщо людина професіонал тобою командою, да, то солдату не потрібно героїзму. Він виконує свою задачу, ми виконуємо свою задачу. Всі фахівці, мені колектив наш дуже подобається, ми побратими. Ми як одна сім'я. Ну всі як одна сім'я, це ніхто не заперечує.